Ukraina e transplantația. Mergem nărăștii rușele. Так выглядит табор, поменяк солнца. Опинилися над українським домом, над європейською площею. Це одно з місць, де проходили акції протестів. Зокрема, 24 грудня тут був мітинг, який зібрав 120 тисяч людей. Знову технічна проблема з живими. Очевидно, зараз нам доведеться перерватися. Так. Це інтернет-канал. Спільно тів. Не бачимо. Дякую. Стоп. Там бензину нема. Стоп, давай зараз. У мене цей інвертор. Зараз. Зараз запитаю від машини. Упс, кинути на машину. Зараз. Дивись, там кнопочка. Має горіти зелену. Так, зелену. Зелену, чому зелену? Андрій Кулковий.
Є контакти, де щось? Він точно зелений? Все, дякую, що я вночі сюди прийшла сюди. Ти знаєш, я не бачу, я не можу повернутися там. А, є. Є вже. Чи йде запис, я не... Ну, на камері пропадало зображення. Є. Іде. Є зображення, є трансляція. Можемо їхати. Зліва бачимо український дім. А тут костел.
Ще раз повторюю, ми намагаємось переїхати з Майдану Незалежності через Європейську площу під Кабінет міністрів України, де проходять зараз акції протесту, пікетування Кабінету міністрів, і згодом під Верховну Раду, пікетування якої так само намічено на сьогодні. Початок пікетування Верховної Ради намічений на сьогодні.